Звісно, ми мали випадки, коли результатом переслідування машини на дорозі була стрілянина і навіть загибель переслідуваних осіб. В таких випадках у нас працює команда швидкого реагування, яка долучається до справи, якщо переслідування завершилося перестрілкою. Ця команда збирає всі докази, свідчення свідків, офіцерів, які мали стосунок до справи. Саме вони збирають факти і на їх висновках будується рішення. Ви завжди матимете таких людей, які займуть бік поліції і тих, хто буде засуджувати такі дії. В тих випадках, коли є відео і коли воно є у вільному доступі для громадян, люди починають висловлювати оцінки, але тут має значення саме те, до яких висновків прийдуть слідчі. Ви працювали тренерами з українськими патрульними. Яким має бути, на вашу думку, головний урок для них? Національна поліція ще формується, однак зусилля мають бути спрямовані на формування чітких правил поведінки, оцінки ризиків та результату. У США, якщо ви переслідуєте автомобіль і коли ви не впевнені, чому саме людина тікає, якщо машина не ставить під загрозу життя цивільних, ми ставимо питання, чи потрібно переслідувати. Не знаючи, що відбувається і чому, треба приймати рішення. Інша ситуація, якщо ця машина рухається у переповненому трафіку з великою кількістю учасників руху. Ставимо питання, до чого може привести переслідування. І ми маємо приймати рішення, чи продовжувати переслідування, ставлячи за пріоритет відстежити цю машину пізніше. Процес розслідування, яке веде команда швидкого реагування, триває від 3 до 6 місяців. Офіцер може понести адміністративне покарання, усунення від виконання обов'язків на певний час або повернутися до роботи.